У нас основні хвори складають це 35-60 років, основна маса. На прикладі працівників медичних, так, дійсно є питання, скільки у нас 88 працівників закладів охорони здоров'я захворіло на ковід, і цей наш показник, він дещо навіть вищий, ніж в середньому по Україні. Але над цим питанням ми працюємо. Довгий час, до останнього, ми навіть за цими показниками були нижче, ніж в середньому по Україні. Ну, трапилось те, що трапилось. На сьогоднішній день ці ж комісії створені, які розглядають ці питання, і на приклад того, чи є це професійним захворюванням, чи побуті. Є такі питання, над ними працюють, державою встановлені певні регламенти чинним законодавством. По інших професіях, я б не сказав, оскільки сам ковід по собі, він не дає якихось переважень в професіях. Всі ті люди, які спілкуються, серед кола яких можуть виникти ці захворювання, вони і є ті самі люди, які можуть теж захворіти. Тому сказати про професії було б нераціонально. Хочу нагадати, що це основні показники епіднагляду. Це і завантаженість ліжок, і захворюваність на 100 тисяч населення, щоб довго не розказувати, як це розраховується за останній тиждень, і кількість проведених обстежень за останній тиждень. І там чітко прописано, якщо за будь-якими критеріями область випадає протягом 3 днів, тобто тоді вона переводиться в іншу зону. Будемо сподіватися, що на сьогоднішній день і в подальшому так будемо триматися на Миколаївщині, щоб знаходитися в зеленій зоні.